Тому що всі його вигадки. Байок п'яний Сувій. Всі його темні прокляття і чорнильна лють були про те, що не можна здавати своїх, що встріють у бій. І не можна вибачати чужих, які тебе б'ють. Я пам'ятаю всіх, хто там сидів. Кого виводили нарвані патрулі до березневих відлиги листопадових холодів від утіхи та справедливості при кожному столі. Темні обличчя професорів і робітників, які слухали його розповіді про Чорноморський флот. Частина з них тепер харчується зі смітників. Частина померла від голоду та сухот. Частина залишила ці пропащі місця і поїхала вартувати втрачений Єрусалим. Але я не пам'ятаю жодного серця і лиця, яке не готове було б померти разом із ним. «Давай, дядь Саш», – кричав кожен з них, – «нам воздасться з Господніх щедрот. Ця країна не заслуговує на власний флот. Це місто з його ріками, золотим піском, ще пом'янена спаленим коньяком. Це світло, що відіб'ється в далеких зірках. Чи будуть літи чорні троянди в дівочих руках? Серце згасає в кожному з нас визвороття. Смерть приходить лише по тому, як закінчиться життя. Вони заступали за ріг і збивалися з ніг. Я, мабуть, єдиний беріг те, що лишалось по них. Срібло зашите в пасках. Тварини, діти, жінки, дерева в літніх пісках, джерела на дні ріки». Команду розформували ще до початку сезону. Власник вивів активи і купив готель у Єгипті. Чорні ворони ходили сторожко по газону і пахли поразкою в роздягальні, м'ячі розбиті. Саня, наш правий край, надія команди, навіть заплакав, забираючи речі на базі, тримав свої бутси. Ніби не мав чого більше тримати, склавши руки, наче суніт при намазі. Та ладно, не вірю я, він же це робить навмисно, мов би крім нього до нас немає нікому діла. Брат Сані був правим, сидів, мріяв спалити це місто за те, що вибрали мером такого дебіла. І тато теж, здається, сидів. І теж був правим, я навіть не знаю, як йому з ними жилося. В нього й було з хорошого в цьому житті, хіба що травми. Старі щітки і довге чорне волосся. І тоді я йому говорю, все, Сань, досить нити. Досить оплакувати, тобто такі резерви. Що ми тут стоїмо, наче справді якісь суніти? Давай, Сань, пішли лікувати нерви. Підемо на завод, влаштуємося на роботу, вступимо до аспірантури чи запишемось в охорону. Маючи вибір, завжди обирай свободу, граючи в меншості, тримає глуху оборону. Тоді не відповідає, яка робота, яка охорона, що ти таке говориш? Все, що я бачив в житті, це чужі ворота. Єдиний, хто мене поважав, це місцевий сторож. Все, що в мене було, номер на спині. І місце в основі, за яке рвав свої жили, чим мені тепер займатися в цій країні. І як мені розібратися поміж своїми і чужими. З ким мені взагалі тут битися і лишатись. Кинувся нахуй, приберуся в Росію. Гратиму, де поставлять. Ловитиму свої шанси. Тікатиму від маразму, чекатиму на амнезію. Я знав, що він не поїде. Що все триватиме далі. Що насправді всі наші втрати і доречні не випадкові. Що не можна втекти від себе. Від своєї печалі. Від своєї ненависті і своєї любові. Що ніхто нічого не зробить зі схованими існами. Ніхто ніколи не спинить сутінки і комети. Що нічого не зникне. Що все залишиться з нами, скільки б ми не жили. І як би ми не померли. Наші нічні небеса. Наші пташині зграї. Наші ріки. Наші міста. Наші споруди. Ніхто ніколи нічого про нас не згадає. Ніхто ніколи нічого нам не забуде. І на завершення нашої зустрічі хочеться сказати таке. Салман тримав на вокзалі кіоски. Кіоски спалили якісь відморозки, спалили Volkswagen на роботі з людьми є свої переваги. Спалили Салмана, інших лишили, пізнали лише за наколками на шиї. Ми клялись, стоячи між туману, що поставимо пам'ятник другу Салману. Поставимо пам'ятник із чорного граніту, вшануємо пам'ять бійців неліквіду, спіть собі з миром, брати по зброї, ветерани, троє, піонери, герої. Хто згорів на роботі, не дожив до пенсії, діти сонця, покоління Пепсі. Вася повтався на фірмі до кризи. Поки є на фірмі, з'явилися криси. Криси винюхали жирну частку. Криси здали Васю начальству. Ось він сидить, як моряк на причалі. Впадає в маразм від такої печалі. Є, мене, каже, сусід трансплантолог. Витрусить з мене зайвий мотлох. Продам щонебудь з внутрішніх органів. Не менш юза, ніби з різної погані. Головне, походу, це згода родини. Далі хай розбирають на частини. Родина проти, наче це вирок. А хуй мені з нирки. Проживу без нирок. Хуй мені з їхніх кишок і тромбів. Продам усе зайве. Буде як зомбі. Почну харчуватись чужою кров'ю. Віддам борги своєму здоров'ю. Буду пити проти отрути, щоб всіх пережити. І всіх забути. Зустрів нещодавно друга Артура.
Порядна родина, добра натура, кузен ПТУшник, сестра відмінниця, сів, відкинувся, знову сів, відкинувся, ще раз сів, вийшов по амністії, сидить, чекає благої вісті, співає в церквах на Різдво колядок, усьому, каже, має бути порядок, толку з ваших мирних зборів, краще різати мінтів прокурорів, валити суддів, палити дільничних, стріляти червоних, вішати коричневих, топити в лайні нового губернатора, потім на згарищі глушити до завтра, рвати попів золотими хрестами, слати бомби заказними листами, кожному хую банкіру й буржую. Ісус сказав, жити по феншую. А Трюха в школі ходив відмінником, доки не взяли скраденим годинником. Було мені, каже, муторний боязко. Пішов виконувати громадянський обов'язок у місто в фасті будівельну частину. Як я ненавиджу цю країну. Кожен готовий смоктати за подачку. Будуть працювати просто за жрачку. Живуть, як змії, не показуючи виду. Я ніколи звідси не поїду. Віддав своє труду і обороні. Останні роки сидить на стадіоні, сидить восени, сидить улітку, розповідає про трансферну політику. В клубі праздник змінився власник. Ліве бабло найкращий подразник. Наші традиції здати позиції, решту зроблять негри і бразильці. Бути кращим дається не кожному. Чесний футбол занадто дорого коштує, все купується, все продається, окрім любові і нашого серця. У кожного з нас є свої заступники. Ровесники лежать в чорноземах республіки, інших немає, замінити їх ніким. Це вони торгували металом і нікелем. Вони проїбали все відразу, від фабрик Донбасу до російського газу. Це в них відбирали шахти і заводи, вони говорили про запах свободи, про офшорні зони і ринки Європи. Їх хвалила влада і не брали хвороби. Вони першими рвались вперед під вітрилами. Першими потім їх і відстрілювали, їх хоронили, їх забували, нічні небеса, чорні підвали, мертва тиша, сувора вітчизна, нестерпно п'янка, невимовно грізна. Спасибі, добре.